Нас просто його називають «О, цигани». Це як придумані персонажі. Воно прийшло звідти з Румунії. Давним-давно, це 16-17 століття. Це якби їхній обряд був, а вже наші одіваються як за них і продовжують цю традицію. Для мене найкраще, найулюбленіші свята – це Різдво і Маланки. Не Новий рік, не День народження, не Пасха, не оце дійсно два свята, яких я з нетерпінням чекаю. Розпостерігається це дійство цигани 13 числа. За навіть хлопці ще 12, коли вони там 11, 10, коли вони збираються, дошивають, перешивають, ремонтують одяг цей. На кожній вулиці є своя сім'я, і в сім'ї це обов'язково це не, там не батько, не тато, а старий і стара. Старший синок і синки, і маланка. Ваш уріжок затрубіть. Що ти, як люди, не їв трішки? В них є рог з муштуками від труби на випадок тривоги. Вони скликають старі і стара, тільки мають право з рогами бути. Самий головний, самий перший атрибут це маски. Ось продемонструю вам на відео. Це маска старого. Старий це ну, та роль, яку виконую на сьогодні я. Старий там вважається за старшого на вулиці. Старий, в нього є своя стара, яка теж ну, стара. Ось я в кожухові. Ось кожух має бути гарний, набитий. Вже які в нас ну, залишилися. Вже зараз все ваші знайти гарні нашиті кожухи такі. Маски теж. Маски у нас віком, якщо я зараз запитаю, можна, да? Скільки плюс-мінус років маскам? Я не пам'ятаю це. Мені 60, я не пам'ятаю. А вони старші, да? І, напевно, 100 років вже той, ті, вже той. Не знаю, звідти, коли воно взялося, ніхто не знає. Обов'язково старому кожух навиворить, і вони ставлять горби, що це як... Як вже як старі, вже горбаті. У старої зроблено тут як хустина, і сюди це чорне для очей. Ніс там це качан з кукурузи обшитий. О, а то ще було, що зуби робили або з буряка, або із кукурузиня. Ну, вирізали такі, такі оті зуби. Ну, так якби, ну, якби смішний персонаж цей. І ще є такий важливий герой – це старший синок. Вже є там старший над молодшими синками. Необмежена кількість, може там діться хлопців на вулиці, якщо там є там тієї молоді достатньо. Це вже просто синки. Хтось там вибирає там, ну, чином боротьби там на вулиці. От, хто там виявляється найкращим, найсильнішим, той там за старого або за стару, той за старшого синка. І останні там, хто мають бажання, одягаються за синків просто. Ну і сама маланка – це теж маленький хлопчик, який має одягнутися шубка, платішко або юбка довга, гарненько розмалювати його, розукрасити, хустинка, теж зазвичай червона. Тобто, сочетання кольорів червоного і чорного. Маланка як і скрізь ходять, там ходять, допустим, з козою. Там з тим, а у нас маланка йде з цим кужелем. Навіть раніше ходила маланка з кужелем оце, і веретено ще носила. І ще крутила веретеном. Так от, ну там кусочок так, якби нитки собі покручує веретеном. Ну зараз щось не носять веретено. Тоді вони йдуть на перехрестя для того, щоб зустрітися із другими сім'ями. Ну, як скільки, у нас було в селі 7 вулиць, то було 7 сімей раніше, а тепер є так дві вулиці, що з'єднані, то зараз 5. Наша маланка через ворота, за нею хлопці, цілая рота.
Після того вони, ну, вони так стараються время підтягнути, щоб уже як примеркало, і тоді вони починають розходитися по своїх вулицях, щедрувати. Тоді тут дуже хлопці такі були сильні вдівалися. Зараз діти такі маленькі вдіваються, а тоді до армії ще й не попадеш за циганів. А людей було на вулиці там 300, 400, 500 чоловік на кожній вулиці було. А сюди, як сходиться, то 3 тисячі, 4 люди з'їжджалися з усіх кінців. І всі люди старалися в ці свята попасти в греблю. Ну так воно передається спокон віков, так мій батько одівався, розказував мені, так вони з року в рік тільки міняються, і раніше навіть ще було сложніше, тоді було більше масок, зроблені вони такі, як наподобі як кольчуги, з рогози більшість. Зараз з рогози не вміють, зараз вже шапку, ушанку таку, як там воєнна шапка, беруть, обшивають, ну, квітками різними, украшають лентами, там всім. Навіть ще теж от, решето, ви бачили вчора, да? Решето в них. Раніше було, батько розказував, що ну, люди жили бідно, ну, і в війну вдівалися, і після війни вдівалися бідно. От забігають цигани, тоді як посівали, то забігає 10 чоловік або 15 в одну хату зразу, в хату, і не питають, вриваються і посівають. Той посіває, а той вже в торбу тісто готове, скидає собі. Єдине, що турбує, це просто те, що дійсно село, ну, потрошки це видно. Де ж от я ще молодий і глупий. Ну, я от бачу, що все менше і менше стає людей в селі, молоді, менше цих циганів зараз. Стараємось цю традицію не відпустити, підтримуємо її. Дехто каже, що от тут б'ють, це не б'ють, це вони граються. Якщо я не зачіпаю їх, вони мене не зачіпають теж. А якщо, допустимо, циган йде, і я взяв йому ногу підставив чи толкнув його там кудись, то, звісно, він мене по ногах трошки фльосне. Раніше теж було, робили канчук, це або файда. Робили, заморожували столовий буряк, отакий. Я дуже пам'ятаю хорошо цей буряк. Бо один раз я по плечах теж відхватив тим буряком, то я його запомнив. Однокласник мене огрів. Та й тоді було так, а тепер беруть джинс, штани на полоски, ріжуть хлопці, і вони там якось перемотують його і нитками. І тоді були такі, ну, довгі буряк, неуклюжі. Самі ручки були довгі, вірьовки довгі, то запуталось, то там. А тепер зараз роблять коротенький держак цей. Такий удобний в руці, маленький, ну так як з береним, і воно коротеньке, і таке, як камінь. Таке, що влупив, то влупив. І маланка, і береза, і колядники, і цигани, і старий, і стара – це все чоловіча стать. І мають право одіватися хлопці не жонаті. І залишають на день як кусочок, певний там кусочок вулиці, і цигани йдуть посівати.
вони йдуть посівати. Ну, вони діляться, якби, якщо їх, допустимо, там 10 чоловік, по два діляться і в ті в одну сторону, кожну хата в хату, вітають всіх хазяїв з Новим роком, з Василем, з Маланкою, посівають. А хто кого? Хто? Я вас посіваю, давайте вас тебе посіємо. Сіні, посівай Новим роком, освітай на щастя, на здоров'я, на нині, щоб людина спрягалася, як то рік. Після того, як ми це посіяли, тоді вже ті кусочки, що вони залишили на день, вже людей багато збирається, вже ну, днем тепліше, і ніч вже, і дітей беруть, жінки, чоловіки. Ну, раніше було так, що ну, 3000 людей було на перехресті, коли збирались. Ну, зараз дуже мало. Рога проходить на, теж на перехресті, обирається суддя, який старається, щоб не судив за своєю вулицею. Борються два чоловіки, два старих, там, допустим, Ливурдянка і Слобода. Так, бореться, ну бореться, теж так непогано, жорстковато, доки хто там не побідить. Три рази бореться. Якщо два рази уложив на лопатки і ну, там, дві секунди подержав, два рази, то третій раз не обов'язково бороться. А якщо один-один, значить ще раз обов'язково бороться. І так само стара, і так само старші синки, а вже менше там бороться, там вже так. Переможець вважається на рік до слідуючих свят. Самий крепший хлопець чи самий крепша стара у селі самий крепший вважається. Це якби свого роду гордість. Кажуть, о, бач, наші, бачите, Івашківська там чи Маковейка, о, наші цей год дали, побідили там і старий переміг, і стара перемогла. Це, ну, люди радіють цим. Буває таке, там, коли вагаєшся одягнутися чи ні, бо це дійсно важко. Тобто, і фізично, ближайших 4-5 днів ти замучений ходиш, руки, ноги, все буде чиється. Але коли ти згадуєш ці емоції, коли ти виходиш 13-го вечора на перехрестя, коли от твій дух уж прям переповнює цього цигана, оце ці традиції, коли ходиш на цю боротьбу, якщо ти там за старшину, коли всі там скандують твою вулицю, твоє ім'я, це воно того варте. Такі звичаї, такі. Ну, слава Богу, що вони є, що вони будуть продовжуватися по чуть-чуть, потрошечки, ну, не можна їх закинути. Просто, ну, як це, от буває, друге, що, ой, навіть цей год вже не будемо вдіватися, не буде. Та ну, хоч трошки, хоч чуть-чуть. От буває так, що, от, допустим, минулий рік там, нема кому пару, раз на цей рік з'явилися, десь хлопці більше з'явилися. І так помаленьку, помаленьку ці традиції йдуть. Ціль заключається в тому, що його немає ніде, і його треба любою ціною зберегти, щоб воно було. Я люблю свою вулицю, люблю своє село, я захотів підтримати хлопців молодших, яких захотіли одягнутися, тобто, які там по 12-13 років не одягнулись. Якщо я навіть не буду жити тут, в цьому селі, я знаю, що я буду кожен рік приїжджати от на це свято, просто щоб мої діти це бачили. Так, я буду їм якусь певну любов прививати до колядок, до щедрування, бо це дуже, ну це гарно. Я вірю в те, що в нас ще є достатньо хлопців молодих, які підростають, і ця традиція залишиться ще на добрих кілька десятків років, як мінімум, а там вже буде видно. Ой, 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 ой
Ваша! Будьте здорові, Василю! Василю! Василю!